Несправні й брудні автівки, водії з перегаром або ж взагалі на підпитку, відсутність будь-яких дозволів на обслуговування пасажирів, захмарні ціни і жодного натяку на сервіс. Це реалії поїздок в ужгородських таксі кількарічної давнини. Ужгородець Юрій Лукашов нині з жахом згадує свою поїздку 4 роки тому. Тоді чоловік потрапив у ДТП і лише дивом залишився живим. 4 роки назад попали в аварію і, ну, получилося так, що зараз дуже прискіпливо, ну, типу, на таксі їжджу. Нині ж в Ужгороді разючі зміни. В обласному центрі з десяток фірм успішно займаються перевезенням пасажирів та багажу. Більше половини з майже 500 міських машин – нові й сучасні. Водії переважно доброзичливі та чемні. У салоні таксі оплатити поїздку можна і банківською карткою. Скільки з мене буде? 50 гривень, будь ласка. Звичайно, можна. Деякі служби страхують пасажирів від нещасних випадків під час поїздок. Ужгородці задоволені такими змінами, тож усе частіше користуються послугами ліцензійованих таксистів. Таксі зараз дуже гарні, красиві, працюють дуже правильно. Я в курсі, там все йде по годину і так далі, по кілометрову. Є нові електромобілі, вони тихенько їдуть, вони хороші, комфортні машини, і тому приємно на них їздити. Вони стали краще, бо проїжджають швидше і зручно. В умовах жорсткої конкуренції на ринку пасажироперевезень в Ужгороді підприємці зосередили свою увагу на комфорті, якості обслуговування та збереження екології. Крім того, вони створюють нові робочі місця. Автопарк у нас є весь новий. Ну, а якщо порівнювати з іншими гравцями по ринку, найновіший, тому що всі автомобілі від 2015 року. Щодо персоналу, звичайно, зрозуміло, що є певна плинність, але в середньому у нас від 70 до 80 чоловік постійно працевлаштовані. Комфортне життя городян – головний пріоритет у роботі міської влади Ужгорода. Для ведення бізнесу тут створюють максимально сприятливі умови. Зараз спільно з Обленерго розглядаємо можливість встановлення нових заправочних станцій. Це станції, які будуть підзаряджати автомобілі у місцях, ну, великих скупчення транспортних засобів. Це території супермаркетів, це великі стоянки. Розглядається можливість під'єднання до електрожилень для того, щоб була достатня кількість, ну, кіловат, щоб можна було ставити ці заправочні станції. Тому ми всіляко сприяємо розвитку таксі. Якщо 5 років тому виклик таксі в Ужгороді був своєрідною лотереєю із ризиком для власного життя, то тепер складність вибору полягає між сервісом, ціною та часом поїздки.